Ці хвороби такі рідкісні, що їхній день у світі відзначають лише раз на 4 роки – 29 лютого. Серед 2000 новонароджених один має генетичну ваду, про яку не здогадуються ані батьки, ані лікарі. Недуга може стати смертельною або призвести до інвалідності, якщо вчасно не визначити діагнозу. Як виживають рідкісні українці? Ольга Симонович. 2 місяці маленька Гануся не реагувала ані на іграшки, ані на мамин голос. Вона взагалі не шевелилась, нічого. Тобто вона просто лежала. Дівчинка стрімко втрачала зір і слух, а симферопольські лікарі плуталися в діагнозах. Лічили нас противосудорожними препаратами, тяжелими, токсичними. Була у неї передозировка цим препаратом, вследствие чого вона була в комі 4 дня. Остановки дихання, я її не могла нормально кормити. Во время їди у неї обов'язково задержка дихання, вона от там аж синіла. Якби Ганя жила в Європі, діагноз їй визначили би ще в пологовому будинку. В усіх новонароджених беруть на аналіз кілька крапель крови. В Європі їх перевіряють на 40 генетичних хвороб. В Україні досі перевіряли на 2 – фенілкетонурію та гіпотиреоз. Цьогоріч планують розширити скринінг ще на 2 недуги – адреногенітальний синдром та муковісцидоз. Мамі Христині довелося дійти аж до кримського парламенту з вимогою – направити доньку на діагностику до Києва. І не дарма. В Охмадиті дитину врятували. Виявилося, що всі Ганчини проблеми через брак вітаміну групи Б – біотину. Для нормального розвитку дівчинці потрібно щодня вживати пігулок, які зазвичай призначають для укріплення нігтів і волосся. Недуга маленької Кримки рідкісна. Біотинідазну недостатність наразі виявили лише в 3 українців. Заслаблих, можливо, було більше. Проте без діагнозу і лікування вони не доживають і до 2 років. І переважно ніхто так і не визначає причини смерті. Бо рідкісні генетичні розлади, а їх нараховують до 5000 різновидів, в Україні можуть діагностувати лише в столичному центрі метаболічних недуг. А провінційні лікарі не завжди відправляють пацієнтів із незрозумілими симптомами до Києва. У нас на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не існує такого чітко визначеного переліку хвороб рідкісних. Проблема в тому, щоб просто ознайомити лікарів різного профілю, як педіатрів, як неврологів, про клінічні симптоми цієї хвороби. Ознайомити і розказати, де це можна діагностувати своєчасно і своєчасно розпочати лікування. Коли лікування призначене, виникає інший клопіт. Про нього добре знає киянин Сергій Хурса. Діагноз тирозинемія його доньці Алісі визначили в Москві. І пояснили, без спеціальних харчу і ліків такі пацієнти не живуть і півроку. Хліба дай кусочок. Відтоді всі продукти, крім городини, для дівчинки закуповують за кордоном, бо в Україні таких нема. Зараз сваримо Алісі вермішелі безбілкову з крахмалом. Продукти достатньо дорогі, ну, по сравнению с ценой на препарат, без которого вона жити не може. Зараз на місяць стоїть 16 тисяч євро. Їжа та ліки для Аліси коштують до 200 тисяч євро на рік. Донедавна пігулки доброчинно виділяла фірма-виробниця. Останню порцію надіслали з умовою – більше не звертатися. У нас зараз залишилось на півгода препарат. Що далі буде, неізвісно. Без препарату і той печально. В об'єднаній Європі налічують майже 20 мільйонів людей з рідкісними генетичними хворобами. Їхнє лікування пожиттєво сплачує держава. Недужі живуть повним життям, навчаються, працюють, народжують здорових дітей. В Україні недужих навіть не рахували. Нас дійсно тут. Сьогодні батьки і діти з рідкісними діагнозами зібралися в Охмадиті, щоб разом нагадати. Їх щонайменше кілька тисяч. Вони чекають закону і хоча б якоїсь допомоги від держави. Ольга Симонович, Олексій Жиленко, Олекса Синельников, Олександр Юткович. Програма «Вікна», СТБ.